Оставим, пропаркувалась. Йдемо зараз на море. Ми знаходимося на території музею садиби. Саме цікаве, що тут будинки старі накривалися з водорослей, які збирали на березі моря. І он видно, що он дах весь. І досить такий грубий, має грубий шар. Це найвища вишка на Лесі. Червоного кольору. Побачимо, які будуть церкви. Кажуть, що церкви теж червоного кольору. Тут якраз прізвище мужика, який ту вежу зробив. Оце є церквушка, помальована червоний колір. Це вхід в господарку. Слушай, це баранка. Це стоїть місцевий транспорт. Поруч маленький ослик спить. Ванну заливають морську воду. І це ж он, о, от у Василь. Тут є просушка солі. Соляні ящики. Це з 1700-1800 року. Оце залишки солі. Тут теж з подорожці накрита хатка. І вон там сидять люди. Оце соляний басейн, куди наповнюється вода з свердловин, які тут по тим полям десь розташовані. І тут вона відстоюється і підвищується процент солі. Це сучасні методи. Сучасні нагрівальні установки. І вон тут воно парує. Зараз заходимо в другу червону церкву номер 2. В тій церкві мають бути фрески, але подивимося, що вона відкрита. Ми зараз йдемо на Фанеманс переправу паром. І будемо переправлятися. Паром, він має бути десь в тому місці. Ми маємо підійти до озера і переплисти на ньому в другу сторону. Це типу морська протока.
переправа на материк була. Ми тут зекономили 1100 крон. Позаду нас переправа. І ми йдемо зараз на острів. Побачимо, як будемо перелазити через воду. Народ пробує переходити в сторону острова. Різні варіанти для переправи. Кого несуть на плечах, хто на чому буде переплавлятися. Це ті сухі водорослі, яких закривають потім всі дахи.